Граймо разом. Депутати партії «Відродження» відкрили у Вознесенську оновлений дитячий майданчик. Відновлення ігрового комплексу відбулося в рамках грантового проєкту, метою якого є вирішення проблеми безпечного та цікавого відпочинку для дітей. У 2015 році вознесенські кандидати в депутати від партії «Відродження» виступили з ініціативою створення дитячих майданчиків в своїх округах. Було підготовлено 4 проекти та зібрано кошти на власний внесок. Всі подані проекти стали переможцями конкурсу грантів і отримали фінансування на придбання сертифікованого обладнання. Першим відкрили дитячий спортивний комплекс у парку Незалежності в 3-му мікрорайоні. Це тільки наш старт. Значить, ми вже, в принципі, багато чого зробили. Ми обновили повністю... Здесь были, в принципе, старые качели ржавые, которые мы перекрасили, будем говорить, сделали им красивый вид. Так же самое мы подправили полностью все львиную часть лавочек, которые были, раскрасили не просто там в один цвет, а сделали как-то более, будем говорить, веселее. Как говорит молодежь, в принципе, отзываются жители данного района, которые подходили просто ко мне и говорили, что парк на самом деле ожил. Мы организовываем жителей, мы не только это делаем непосредственно сами, мы хотим, чтобы жители постоянно принимали участие для того, чтобы они чувствовали где-то ответственность за эту площадку, правильно? Так, чтобы они за ней следили. Если бы она просто устанавливалась так, а бы, ну, просто поставил, они его поставили, молодцы, как бы все. Когда они сами принимают участие, непосредственно они как бы чувствуют ответственность просто за это. Відкриття дитячого комплексу пройшло урочисто. На дітей чекали веселі конкурси, малювання аквагриму, солодкі подарунки та розважальна програма від миколаївської команди КВН «Легко і просто». Тож бажаючих взяти участь у святкуванні виявилося чимало. Діти з ентузіазмом тестували нові гойдалки, а батьки раділи, що у місті з'явився ще один сучасний куточок родинного відпочинку. Очень хорошо, красиво. Нравится. Тут место хорошее. У нас как бы тут и нету такого места. А теперь будет. Классно. Мы, в принципе, первый раз сюда пришли попробовать. Ну, еще пока не пробовали, но думаю, начали с качели. Там, думаю, все пойдет дальше. Тут самое вот поблизости на районе очень классно, удобно для деток. Голова Миколаївської обласної організації партії «Відродження», народний депутат України Артем Ільюк, який теж завітав до Вознесенську на святкування, згадує, як ініціював програму встановлення сучасних дитячих майданчиків в обласному центрі. Тепер, коли практично всі миколаївські двори мають ігрові комплекси, можновладець передає естафету колегам з районів. Знаете, когда я было 10 площадок, это мне казалось много. Когда мы ставили для себя давным-давно еще наша команда, что мы установим в городе Николаеве 150 площадок, это казалось вообще нереальная цифра. Но когда мы перевалили уже цифру за 200, я уже начинаю считать только сотнями. Поэтому мне очень приятно ходить сегодня по городу Николаеву и, проходя дворы, видеть, что вот наша площадка, и вот наша площадка, и вот наша площадка, что дети играют, дети развиваются, что родителям не надо куда-то бегать и выходить из своих дворов, а дети под присмотром. Поэтому мне хочется привить эту хорошую традицию по всем городам и регионам нашей области. Поэтому я очень рад, что сегодня все больше и больше молодежи приобщается, и партия «Відродження» ставит для себя, конечно же, приоритетным план – это развитие молодежи. Слідом за майданчиком у парку Незалежності партія «Відродження» встановить ще 3 подібних комплекса в інших мікрорайонах міста. На черзі – вулиця Халтуріна, Мічуріна та Поповича. Лариса Євсєєва та Ігор Невідомський для «Об'єктиву».